Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук, і сьогодні будемо говорити про державу. А своєю точкою зору на це питання, от яка нам потрібна держава і взагалі потрібна нам держава чи ні, буде ділитися Юрій Буздуган. Він експерт, аналітик, взагалі дуже розумна людина і людина, яка постійно в пошуку і намагається дати відповідь на ті складні питання, які стоять перед суспільством. Я вас вітаю, пане Юрію. Дякую. Який я хороший. А, ну так, поганих ми не запрошуємо. Пане Юрію, одразу таке питання. От зараз виникає неоднозначне ставлення до держави. З одного боку, держава потрібна, особливо в воюючій країні, вона виконує там свої функції. З іншого боку, представники, так би мовити, такого ліберального крила, які вже цю нашу економіку, нашу державу гвалтують більше 25 років, вони стверджують, що треба взагалі обмежити державу, і вона майже не потрібна. Ринок, невидима ринку, значить, яка владнає все буде окей, тому треба все швидко, якомога продати, і тоді взагалі тоді виникає питання незрозумілої функції держави. От скажіть, держава, от що це таке? Наскільки вона потрібна? Наскільки її вплив потрібен в суспільстві? І взагалі от співвідношення суспільства і держави. От про ці питання хотілося б поговорити. От на сьогоднішній день. От держава, руками держави, я просто ще один коротка ремарка. Одна. Руками держави забирають, там, створюють ціни, тарифи, викачують гроші з населення. Руками держави здійснюється так звана ця приватизація. Руками держави проводиться антисоціальна політика, то от як дати по тих руках, але не знищити цю державу як політичний інструмент? Так, я теж багато зустрічав таких у нас неолібералів, які кажуть, давайте державу. Я хочу, щоб люди зрозуміли, треба розділити два поняття. Чи потрібна нам така держава, і чи потрібна держава взагалі в Україні, і яка держава потрібна в Україні? Почнемо з того, чи потрібна взагалі держава в Україні. Вибачте, які функції виконує держава? Держава, як правило, виконує два основних завдання. Перше завдання – це правила гри всередині країни, взаємовідносини між людинами. Держава встановлює не просто закони, закони, норми, правила, взаємодії між людьми. Друге завдання – це взаємовідносини з іншими державами. Почнемо з простішого, з другого. Держава у взаємовідносинах з іншими державами. Держави поділяються на два типи – геополітичні лідери і геополітичні аутсайдери. Геополітичний лідер не тільки контролює свою територію, свою землю, своїх людей, але й починає контролювати інші держави. І для цього зовсім не обов'язково захоплювати ці держави. 20-те сторіччя, а вже 21-те сторіччя показало стільки прикладів. І так от, через цю призму, що ми можемо сказати про державу Україну? Держава Україна – геополітичний аутсайдер. Вона контролюється іззовні, її контролюють, її територію вже захоплюють, її насичують міфами ворожими до України. Ми вже знаємо, що Україна – це не Україна, це Малоросія. А от нещодавно я дізнався, що Україна – це не тільки Малоросія. Нещодавно польський Сейм прийняв закон про події в... Це інститут історичної пам'яті. Да. Він офіційно прийняв закон, де називає українську Галичину не Україною, а Східною Малопольщею. От Малоросія я чув, а це вже я почув, що ми вже і Малопольща. І причому тут два наші стратегічні партнери – Польща і Росія. І та бачить як Малоросія, а ця бачить як Малопольщу. Ні, ну це важливо просто розуміти. Тобто, чи стала Україна сильнішою після початку війни? Держава Україна у взаємовідносинах з іншими країнами. Я назву тільки одну цифру, і вам все стане зрозуміло. В 2014 році на оборонку України працювало 40 тисяч людей. Починається війна. Як ви думаєте, скільки пройшло вже скільки років війни? Як ви думаєте, скільки людей працює на оборонку? Ви хочете сказати, що їх менше стало? Менше 30, десь 28 тисяч людей сьогодні працює на оборону.
Тобто держава Україна не виконує своїх функцій, бо вона слабка. Тобто оборона скоротилася, людей, працюючи на оборонку, на третину, майже на третину, майже стало на третину менше. І це те, що керівництво цієї держави говорять, що вони знаходяться, ми знаходимося в воюючій країні. Так, да? І оце от, це приклад сили, оце когнітивний дисонанс, сили української держави. Да. Є штампи, є ідеологічні лозунги, а є реальний стан речей. Сьогодні Україна в Україні дуже слабка держава по відстоюванню своїх національних інтересів у взаємовідносинах з іншими державами. Але, як не дивно, це не найважливіше і не найскладніше. Значно важливіше і значно складніше взаємовідносини всередині країни, між людьми, які регулює держава. Так от, бувають різні держави, які по-різному регулюють взаємовідносини між людьми. Ми можемо сказати, що зараз на цей момент існувало вже 5 типів держав, за рівнем розвитку, від самих примітивних, від Левіафану Гоббса, закінчуючи, може стисло їх сказати, да, ці гоббсівський тип держави, де підданий. Це важливі дуже моменти. Самий примітивний тип держави, держава Гоббса. Десь 500 років тому Гоббс, Макіавелі описували державу Гоббса. Держава – це Левіафан. Левіафан – це чудовисько, яке з'їла Іова. Іов, знаходячись в череві, рухався туди, коли рухався цей Левіафан, і не міг з нього вийти. Простіше, раніше думає о родині, а потім о собі. Ти коліщатку і гвинтик, сам ти нічого, а тут в механізмі. От Росія – це ідеальний приклад держави Левіафана. Тобто ти раб держави, держава з тобою робить, що хоче, вона перед тобою не відповідає, і ти можеш тільки сподіватися, що вона не забуде про твої інтереси. А якщо забула, що поробиш, така доля. Це держава, і держави Гоббса панували десь 5 тисяч років, 3 тисячі років до нової ери, коли з'явилася перша держава. Держави, які Гоббс потім описав, 350 років тому. Да. До приблизно до 18 століття. У 18 столітті з'являється мислитель, філософ Руссо, який пише «Суспільний договір», роботу, де каже, що держава така Левіафан, але людина має перейти із стану підданого, оцього раба, царя, раба хана, раба держави, має перейти в громадянина, який дивиться на цього Левіафана, якщо той мишей не ловить, його вбивають. Людина вбиває цю державу, от французька революція, американська революція, це приклади, коли... Право народу на повстання, немає сакрального Джефферсона, походження влади, як про що говорив, да. Власне, з'являється держава Руссо, новий тип, більш просунутий, більш розвинутий тип, громадянське суспільство. Не просто окрема людина, вже не людина, вже громадянин, і не сам по собі, а громадянське суспільство – всієї країни наглядає за державою, щоб держава працювала на людей, на громадянське суспільство, і при цьому виконувала саму-саму головну функцію – забезпечувала невід'ємні права людини. Да. І потім оця держава доходить, оця така жартівлива пісенька Гавроша, потім лихоманила Францію після Великої Французької революції, каже, не удалась моя кар'єра, і це по вині Вольтера. Судьби сломалось колесо, і це по вині Руссо. А що відбулося далі? Тобто ця модель також була не ідеальною. Да, і ця модель виявилася не ідеальною. Чому? Почала змінюватися економіка. З'явився капіталізм, почалися розвиватися індустрія, і в цей момент розшарування почалося... Економічне розшарування почалося ще сильнішим. І постали нові класи, капіталісти, робітники. І в цей момент з'являється Енгельс. Енгельс, який пише роботу, яка називається «Походження сім'ї, приватної власності і держави», де говорить, що держава – це не просто Левіафан, це не просто Левіафан з громадянським суспільством, який за ним наглядає і вбиває, якщо він поганий і перезасновує нову державу, як казав Руссо. Він каже, Енгельс, держава – це інструмент в руках пануючого класу. Тобто була держава – інструмент в руках феодалів, потім капіталістів, потім пролетарів. Оце був концепт Енгельса. Але
слава Богу, знову ж таки, ще наприкінці 19 століття, починаючи з таких діячів, як Джозеф Чемберлен, з таких діячів, як Беверідж в Англії, і головне, з таких практиків, як Рузвельт, Франклін Делано Рузвельт, з'являється Форд, Генрі Форд, Тейлор. Тоді не можу іншого Рузвельта згадати. Теодора Рузвельта, справедливий курс його, який підтримував профспілки до того. Франклін Делано Рузвельт, племінник Теодора Рузвельта, висуває концепт соціальної держави. Ну, вперше назвав концепт соціальної держави ще Аденауер, тобто ще вже після Другої світової війни. Але збудував першим соціальну державу саме Рузвельт. І суть цієї соціальної держави наступна. Держава – це не тільки Левіафан, це не тільки Левіафан, який контролюється громадянським суспільством, це не тільки класова держава, це держава має бути не класовою державою. Французька держава має бути державою для всіх французів, американська держава – держава для всіх американців. І для цього, крім невід'ємних прав, там свободи, рівності, справедливого суду, права приватної власності і так далі, Рузвельт каже, громадянин має право і на певні соціальні гарантії. Безкоштовна медицина. Для кожного. Безкоштовна освіта. Для кожного. Якісь мінімальні соціальні гарантії. Зуби тобі лікувати не будуть, але коли ти впав і в тебе там перелом, машина, то тебе безкоштовно вилікували. Оце соціальна держава. Соціальна держава виникає не зразу, виникає тільки тоді, коли з'являються промислові корпорації. І оце був... Тобто економічний фундамент має виникнути для соціальної держави. Сама вона не може. В рабовласницькому суспільстві вона при тому способі виробництва... І при дикому капіталізмі, при малому середньому бізнесі соціальної немає. Держави не цієї буває. Подушки тільки економічної промислові не буде. Корпорації забезпечують. Рухаємося далі. І ось вся друга, 20-те сторіччя – це поступ, переможний поступ соціальної держави. Спочатку вона перемогла в Америці. Після Другої світової війни вона перемагає в Англії. Програма Беверіджа – це просто щось. В Франції, в Японії, в Німеччині після 58-го року вона перемагає в Радянському Союзі. От прихід до влади Хрущова – це якраз хрущовки, літаки, авіалайнери, які починають людей перевозити. На це можуть зараз сміятися, але це початкове, це перше, той мінімум. Радянська версія, але Сталін не дивиться. Сталін казав, баби нарожають устами Жукова. Ну це сталінська. Бийці, етого гея у нас много людей. Зараз всі плюють, особливо росіяни люблять потоптатися по Хрущову, але при цьому хочу сказати, справа не в тому, що він наш земляк, українець, але при Сталіні Радянський Союз мав 25% від американського ВВП, а при Хрущові 50% від американського ВВП. Тобто соціальна держава економічно виявилася більш ефективною і соціально більш справедливою, ніж те, що було раніше. Бо вона більш передова, як би ми не ставилися до тієї чи іншої персони. І от, з кукурудзою чи без? В 91-му році ми всі країни, розвинуті країни світу, в тому числі Україна, підходить із соціальною державою, яка гарантує невід'ємні права і соціальні гарантії певні людям. І от приходить незалежна Україна. Українська держава до 91-го року, 700 років ми були колонією монгольською, турецькою, польською, московською. Ясно. І ця земля визискувалася, звідси бралися ресурси. А держава була як інструмент визиску, найзручніший. Кожен колонізатор будував найзручніший інструмент для визискування українства. І от зараз ми маємо ситуацію, коли все, ми вже незалежні, ми вже самі по собі, ми вже можемо свою державу будувати, але ми маємо той самий колоніальний уламок, який виконує ту саму функцію визискування цієї землі і цих людей. Грабують. Тупо грабують нас. Грабували
700 років тому, 500 років, 200 років, і сьогодні їх роботи. Пане Юрій, а тепер основна боротьба йде. Треба нових, нові обличчя, змінити тих, змінити. Оцей уламок, який пристосований для грабунку людей, хто б його не очолював, який буде результат? Його можна реформувати, цей уламок? Він не піддається реформуванню. Він не піддається реформуванню. Цю державу треба знищити. Вибачте, не реформувати неможливо, її треба знищити. Скажу відверто, ми вже навчилися знищувати державу. От ми вже, скажу хорошу новину, українці, ми, от на відміну від росіян, ми країна, де є свобода, і ми громадяни. Ми, от ті самі громадяни Русо, ми вже навчилися вбивати державу. Перший Майдан ще 90-й рік, другий Майдан, Україна без Кучми. Третій Майдан, Помаранчева революція. Четвертий Майдан, Революція Гідності. Ми навчилися вбивати погану державу, а ставити, перезасновувати нову державу ми не навчилися. О, ми навчилися вбивати дракона, який знову відроджується. Але знову він відроджується. Бо ми негативне, от він поганий, ми його вбиваємо, а що навзамін, ми не знаємо. Я вам опоную. Так як, воююча країна, як вбити державу? Все, Путін нападе. Чи як? Як її вбити? Я вам розкажу. Як вбити цього дракона, щоб він не накрив нас? Розкажу історію з історії Англії. Уявіть собі, Англія. Кінець 42-го року. Німці під Москвою, і німці, під Москвою, під Сталінградом. Сталінградом, да. І німці під Аламейном. Ромелю залишається 30 кілометрів до Олександрії. Тобто максимальне просування, максимальні втрати антигітлерівської коаліції, максимальне просування. Німеччина на піку своєму, на піку своєї могутності, а Англія на піку свого падіння. І в цей момент вони приймають програму Беверіджа. Програма Беверіджа якраз програма побудови соціальної держави в Англії. Тобто вони кажуть, все, ця держава нам не підходить. Ми будемо будувати нову державу, ми збудуємо 5 мільйонів робочих місць, ми збудуємо мільйон безкоштовних квартир для малозабезпечених англійців, ми забезпечимо безкоштовну освіту для всіх. І це в той момент, коли країна ось-ось може впасти. Можемо загинути в цей момент. Як вони це роблять? Як вони підходять? От як вони паралельно вибудовують державу? Дуже непросто. Черчилль, який був, ну не скажу другом, мабуть, приятелем Беверіджа, вони разом працювали колись, і він в цей момент починає ігнорувати Беверіджа і починає робити все, щоб з ним ніхто не працював. Але англійці хочуть соціальної держави. Мільйони примірників програми Беверіджа розходяться по Англії. І коли приходять вибори після війни, ще в ході війни, війна вже закінчується, але ще не проходять вибори, і Черчилль програє, бо він виступив проти соціальної держави. І перемагає лейборист Етлі, бо він взяв на щит якраз соціальну програму. Дивіться, ну це ж як в Україні, Яценюк грабують українця, він кричить, в нас війна, тому це Порошенко те ж саме, в нас війна, треба пограбувати Україну. Дивіться, і вони програють. Але там це програв курс, да? Не стільки черги, це програв отой курс, курс антисоціальний, неправильний курс, де курс, де, хоча Черчилля з нашим Порошенко порівнювати, я не думаю, що є сенс. Дивіться, в Україні, от що нам потрібно в Україні? Що робити в Україні? Перше. З чого почати і хто винуват? Хто винуват, ми знаємо, да. Що робити? Перше. Я хочу, щоб ви усвідомили одну дуже важливу річ. Є держава, а є суспільство. Іде постійне протистояння держави і суспільства, і в розвинутих країнах суспільство контролює державу. В Україні держава контролює суспільство. В Україні будується поліцейська держава, особливо вже після початку війни, після перемоги останнього Майдану. НАЗК, НАБУ, вибачте, НАЗК. Півмільярда гривень, наскільки можна було підняти зарплати вчителям за ці гроші, на що витрачаються? Щоб кожна політична партія в Україні щоквартально писала звіт, що вона робить, за свої кошти і здавала його в НАБУ. НАЗК. Вибачте, от будується, держава намагається взяти під контроль, з'їсти це суспільство. Не дамо цього. Перше, не дамо цього. Суспільство має перемогти державу. Оце наше головне завдання. Не я, не ви. Ми, українці, маємо перше. І друге, ми маємо
підготуватися до перезаснування України, держави України, і будувати нову Україну, як під час Французької революції була знищена стара французька держава, монархічна, була заснована республіканська Франція, якісно нова держава, ота сама держава Руссо після держави Гоббса. Так само ми маємо збудувати нову, абсолютно новий тип держави в Україні. І тут хочу сказати хорошу новину. Останні років 5 ми з моєю колегою Оленою Скомороченко спеціально над цим працювали і випрацювали 5 основних принципів, на яких має будуватися оця нова держава Україна. Перший принцип – це принцип народовладдя. Влада має належати народу України. Подивіться, як зразу хочу показати, начебто у нас є парламент, народовладдя. Нема в Україні народовладдя. Як у нас обирається парламент? Щоб стати кандидатом, не депутатом, кандидатом в депутати, ти маєш заплатити заставу. По сьогоднішньому закону це десь 36 тисяч гривень. Віддаєш і більше цих грошей не побачиш. Скільки відсотків українців можуть собі дозволити заплатити цю заставу? Це називається майновий ценз. Парламент з майновим цензом, куди проходять тільки багаті. Тому парламент багатих, це, в інтересах кого буде працювати? Так, багатих. І ми тобто народовладдя в Україні немає. Ми маємо заснувати справжнє народовладдя в Україні. Україна для парламент для всіх українців. Парламент, який представляє всіх українців, а не так, як у нас зараз дві третини, 307 доларових мільйонерів в парламенті. Конституційна більшість. Ну тому і злиденна країна, так. Тому що їх цікавить їх статки і їхні інтереси. Так. А враховуючи звідси, те, що держава, інструмент, який висмоктує це, вони б'ються за володіння цим інструментом, а не за національні інтереси. Держава – інструмент в їхніх руках. Тобто держава працює не на українця, держава працює навіть не на Україну, держава працює навіть не на цих дрібних хижачків. Держава працює на інші держави. Немає значення на Росію чи на Польщу. Малоросія чи Малопольща – все одно мало, і або Росія, або Польща. Тобто, а ці хижачки – це просто інструмент. Інструмент, який запускає це все. Бо вони все одно крадуть тут і вивозять гроші туди. Да, от, да. Да. Тобто, для України все одно, для України і українця – це все одно чужий контроль чужої держави. Наступний принцип. Принцип загального добра. Цей тезу сформулював колись Руссо, Іван Франко переклав її з французької на українську як загальне добро. Російською мовою це буде общественне благо. Ну, от суспільне благо, загальне добро. Держава має працювати не на інтереси якогось угрупування, не на інтереси якогось регіону. Держава має працювати на інтереси всієї України і всіх українців загального добра. Сьогодні цього немає. Давайте не будемо, нема часу, просто до такого ступеня цього немає. Це очевидно. І всі дії держави мають проглядатися через цю призму. І якщо держава починає цей принцип, цю державу спочатку треба знищити отого чиновника, який починає суб'єкта, говорить від імені держави. Ну, ті, хто представляє державу, да. А особи. Якщо це система, то таку державу треба знищувати. Загальне добро, суспільне благо. Третій принцип. Принцип громадянської держави. Ми не піддані, ми не раби. Ми вільні люди, ми громадяни. Вибачте, але це означає для нас і відповідальність. Ми несемо відповідальність за те, що у нас така держава. Тому, що треба робити, ми маємо збиратися в громади. Не як територіальні, так і галузеві, так і по інших принципах. Громадські об'єднання. Ну, навіть за інтересами також. За інтересами. Причому, знаєте, яка сьогодні найбільша громадська структура в Україні? Яка? Профспілки. Люди об'єднані за фаховим принципом. Сьогодні членами профспілок є десь, ну, 8 мільйонів українців. Чи є інша така структура? Але рівень впливу профспілок на державу? Практично нульовий. Так, нульовий. Тобто до сих пір генеральна тарифна угода не підписана. Тобто
оцей бюджет прийняли, а генеральну тарифну угоду регулювання взаємовідносин профспілок держави і підприємців до сих пір цього закону немає. А вона не потрібна експлуататорам, тим, які зверху. Тому наступний пункт. Наступний принцип. Принцип соціальної держави. Кожен українець має право на невід'ємні соціальні гарантії. Безкоштовна медицина аж до вищої. Все, розмови про те, що зробимо платну медицину і буде краще, вибачте, не стало краще, стало гірше. Зараз вони от, ой, вони зараз нам розповідають про от концепція сімейного лікаря. Да? Яка чудова, фантастична маніпуляція. От сімейний лікар бачить такого дітка в окулярах, який ще твій... Добрий лікар Айболит, да, так? Да, да. Насправді, щоб отримати, стати лікарем, треба провчитися 6 років, щоб стати сімейним лікарем, треба провчитися 6 місяців. Відчуваєте різницю? Зате, як красиво назвали. Тобто зараз ліквідовуються лікарні, ліквідовуються поліклініки, а вводиться система домашніх лікарів, тобто фельдшерів. Ні, ми це розуміємо. Ну, да. це просто... Повертаючись, українець має право на безкоштовну медицину, безкоштовну освіту та інші мінімальну заробітну плату, яка забезпечує його не просто виживання, а відновлення. Ну і мінімальний дохід має бути, тому що надра, земля, це все, що належить народу, має. І от все, це є соціальна держава. І це... Четвертий і останній принцип. Принцип соціалізованої держави. Вибачте, всі функції, які може виконувати громадянське суспільство, мають бути, державні функції, мають бути делеговані громадянському суспільству. Я наведу один приклад. Є такий фонд соціального страхування. За гроші цього фонду раніше платили лікарняні, платили на поховання, по вагітності. Коли ти їхав у відпустку, тобі могли дати допомогу на придбання більш дешевої путівки, здешевлення путівок. Все це за рахунок грошей фонду соціального страхування. Не, більш дешеве, а компенсувати путівку. Тобі частину, там, 10%, 30% ти платив, а 70%, а то й 90% за рахунок цього фонду платилося. Раніше цим фондом керували профспілки, тобто структура громадянського суспільства. І вони витрачали самі на себе, на утримання своїх працівників, 1,3%. Уявляєте? 98,7% воно йшло на лікарняні, на поховання. А тепер сучасна наша держава? Держава наша сучасна заснувала ще... Жити по-новому. Так, а в житті по-новому як? А в житті по-новому. Держава засновує, спочатку засновує фонд зайнятості для допомоги безробітним, який витрачає сам на себе 27%. Потім держава засновує фонд компенсації за комунальні послуги. Вже скільки в нас там? 20 мільйонів сімей українців. Ну, багато, да. Тобто майже всі українці мають користуватися цим фондом, який витрачає сам на себе 50% виділених коштів. Оце яким керує держава. Там вже не віддали громадські організації. Це сама держава контролює. І в результаті, що вона... В особі олігархів, бо там їхні ставленики і гроші йдуть в ті сім'ї, які ми знаємо. Тому життя по-новому, це є... І от фонди соціального страхування забрали у профспілок, тепер керує держава. І тепер, вибачте, де санаторно-курортне лікування? Вже навіть з полікарняних вже є проблеми. В житті по-новому це не передбачено. Все дуже просто. Там 12 мільярдів доларів товарний поток. Навіщо ця компенсація українців, який може злітати на філіжанку кави до Відня, скористаючись безвізом? Ми розуміємо, це огидно. Коротше, останній пункт, який я ще раз назву оці 5 пунктів, на яких має бути заснована наша нова українська держава. Принцип народовладдя, принцип загального добра, суспільного блага, принцип громадянської держави, принцип соціальної держави і принцип соціалізованої держави. Так от, все це буде тільки за однієї обставини, якщо суспільство переможе державу. Тому рецепт простий. Громадяни, не раби, не піддані громадяни, об'єднуйтеся в громади, територіальні
соціальні, професійні. За професійні, за будь-які. Хоч вирощуйте фікуси, але контролюйте цього Левіафана, контролюйте цю державу і, більше того, беріть на себе функції держави. Відбирайте в держави ці функції. Ми маємо контролювати державу, а не держава нас. Пане Юрію, дякую вам за роз'яснення, за участь у програмі. Сподіваємося, що читачам, глядачам воно буде цікаво. Ну, а вам дальших таких творчих устрімлінь, ну і реалізації вашого могутнього потенціалу. Ще раз дякую. Це була програма «Точка зору». Юрій Буздуган, мислитель, експерт, аналітик. Ну, і я, Володимир Тетерук. Хай вам щастить.